фармінг. Сьогодні ми знаходимося біля Черкас, Черкаський район. Як бачите, в нас сад агропромислової компанії МАІС. Сьогодні ми встановлюємо першу в Східній Європі систему енвіромоніторингу. Ось як бачите, це прийомник енвіромоніторингу системи. 9-мм, так називається. Як бачите, це такий блок кілограмів 100, в якому знаходиться акумулятор, антенна і сім-карта. Ось наш енот. Їх можна вставити до 20 штук на один енвіромонітор. Цей енот підтримує 4 датчики. До речі, він підтримує також і датчики сторонніх виробників, такі як Сентек тощо. Має живлення такий літій-іонний акумулятор та 4 батареї акумулятори. Також має сонячну батарею, основне як джерело живлення. Це вже як резервне, так як у нас бувають дні, коли сонце відсутнє, щоб підтримували роботу нашого. Ці ноди можуть формувати сітку. 20 нодів можуть накрити сотні гектарів. Енвіро підтримує відстань між енвірою і нодом, повинна складати максимально 800 метрів. Також один нод можна формувати сітку, тобто один нод, через 800 метрів наступний нод, вони один одного проводять ретрансляцію сигналу на сам енвіромонітор. Тому ми можемо накрити сотні гектар. В даній комплектації на першому ноді в нас буде встановлюватися датчик сонячної радіації. Датчик температури і вологості повітря з радіаційним щитом. Радіаційний щит захищає від зовнішніх впливів температур там, чи ще чогось, якоїсь вологи, щоб наші показники датчиків були коректні та правильні. Також у нас буде два датчики вологості, один на 30 см, другий на 60 см. Енвіромонітор вже закріплений на трубі, ми його вімкнули. Включається під'єднання живлення до акумулятора. Далі ми будемо встановлювати нот. Нотбет. В даний момент ми закопуємо датчики вологості ґрунту. Також буде виконаний монтаж самого нода на трубу. Ми встановили другий нод. На цьому ноді у нас є датчик температури і вологості повітря, датчик вологості листа, а також два датчики вологи ґрунту на 30 см і на 60 см. Зараз будемо йти в офіс, вставити програмне забезпечення та дивитися, що в нас там є.